Вітаю, пані та панове. Це Prime Time. Наживо у нашій студії говоримо про головні та актуальні теми. Міська влада разом з громадськими організаціями та спільно з Українським фондом соціальних інвестицій реалізують у Кривому Розі різні проєкти. Зокрема, ці проєкти покращені, спрямовані на покращення медичної інфраструктури нашого міста. Ось будемо говорити на це більш детально впродовж нашого прайм-тайму. Мій колега Кузьма Шишкін підготував тематичний сюжет. Прошу уваги, зараз його подивимось, далі я представляю гостей і будемо обговорювати тему. Співпраця Кривого Рогу із Українським фондом соціальних інвестицій триває протягом 3 років, ще з 2019-го. В рамках такого партнерства реалізуються проєкти у сферах освіти, медицини та соціальної підтримки мешканців. Два з них, а саме ремонт житла для родин переселенців, а також термомодернізація дитсадка номер 255 на житломасиві «Інгулець» вже втілили у життя. На завершальному етапі – капітальні ремонти амбулаторій у Довгинцівському та Інгулецькому районах. Як зазначають представники закладів охорони здоров'я, така співпраця є вкрай необхідною, особливо в умовах пандемії. Кроме того, что нам делает ремонт Украинский фонд социальных инвестиций, они нам еще закупили швидкі тести, гематологические анализаторы, анализаторы мочи, биохимический анализатор и глюкометры, пульсоксиметры. То есть они нам помогают еще с медицинским оборудованием. Мы на это деньги свои не выделяем. 9 лютого у стінах Кривовійського міськвиконкому відбулась зустріч представників УФСІ, міської влади, громадської ради та ГО «Егіда-центр», що опікується внутрішньопереміщеними особами, які мешкають у нашому місті. Як зазначила консультантка з розвитку потенціалу громад Східного регіонального представництва фонду Тетяна Скляренко, у Кривому Розі створена злагоджена команда, яка ефективно вирішує усі організаційні питання та відкрита до діалогу. Якби не ваша допомога і ваша підтримка, скажімо, реалізовувати такі проекти було б дуже складно. Взагалі Кривий Ріг дуже відкрите місто, дуже комунікабельне місто. І в нас немає ніяких проблем з комунікаціями. На сьогодні ми працюємо в реалізації наших проєктів в Дніпропетровській області наразі за рахунок коштів у Федеративної Республіки Німеччини через банк розвитку КФВ. Голова громадської ради Кривого Рогу подякував партнерам з Українського фонду соціальних інвестицій та ГО «Егіда-центр» за спільну роботу з покращення надання медичної допомоги мешканцям. Та додав, що місто активно займається модернізацією лікарень із залученням бюджетів усіх рівнів, у тому числі коштів європейських партнерів. Такі проекти по розвитку потенціалу, як тренінги для врачей і менеджеров по охране здоровья тоже является очень важным проектом. То есть я сразу бы хотел сказать, что мы очень ценим и нашу работу с фондом социальных инвестиций, очень ценим с нашими другими партнерами уже на Криворожской земле. Пока у нас опыт неплохой, то есть результат есть, опыт хороший, отношения тоже хорошие. Это значит, что у нас есть впереди серьезный потенциал. Окрім амбулаторій у Довгинцівському та Інгулецькому районах, капітальне оновлення яких має закінчитися у березні та липні 2022-го, протягом року у співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій планують розпочати капітальні ремонти відділення гострого інфаркту у міській лікарні номер 9 та клініко-діагностичної лабораторії Кривоїської інфекційної лікарні. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський. Продовжуємо наш ефір, повертаємось до студії, говоримо в прайм-таймі про співпрацю міської влади, громадських організацій і фонду Українського фонду соціальних інвестицій. Я представляю гостей в нашій студії, проєктна менеджерка ГО «Егіда-центр» Людмила Чумак. Вітаю вас, пані Людмила. А також регіональна координаторка в Дніпропетровській області БУВФ ССС Нінель Сидоренко. Нінель, вітаю. Вітанечка. Перше запитання вам. Давайте почнемо здалеку, пригадаємо і згадаємо історію появи «Егіда-центру». Розкажіть. Ну, це така дуже знакова подія в нашому житті, оскільки я і моя матуся, ми є ВПО.
Ця тема, вона дуже болюча для нас. Ми хотіли хоч щось зробити. Знайшли таких же ініціативних жіночок вже в місті Кривий Ріг, які на той проміжок часу вони займалися допомогою воїнам АТО, які є саме з Кривого Рогу. Вони займалися і збором коштів, і я знаю, що пані Людмила, вона сама шила термобілизну. То ми таки знайшли активних таких жіночок, які сказали, чому ні? Чому б не допомогти? І тим, і тим. І ти у нужді, і ти у нужді. Тому чому ні? Ось. І це так, створення ГО-Егіда-центр. Потім, оскільки пані Лариса і пані Наталя, це наша голова і координаторка з питань ВПО, вони такі дуже правильні, вони одразу як-то розставили пріоритети. Що ГО, на меті кожна ГО, це не тільки надання сервісної допомоги, але й розвиток громади. Не тільки беремо, але й даємо. Це такий наш девіз по життю, тому у нас саме така от ціль. Мета змінилась від початку заснування історії і до цього часу? Ні, ми завжди, коли заходимо, кажемо, ВПО – це ресурс, дуже потужний ресурс, який місто може юзати на поліпшення. Тобто це вже наше місто, ми тут живемо вже більш ніж там, хто 5, 6, 7 років, я дуже давно вже по поміркам там мешкаю у місті Кривий Ріг, то ми хочемо зробити щось на краще, щоб наше місто, воно було краще. Далі будемо говорити про конкретні результати. Пані Людмила, вам запитання. Розкажіть про співпрацю ЕГІДА-центр і фонду соціальних інвестицій. З Українським фондом соціальних інвестицій ми почали працювати ще з 2018 року. І вигравши перший проєкт, це був ремонт першого поверху гуртожитка на Каткова 25. Там відремонтували 17 квартир, роздали сім'ям, переселенцям. І допоміжним соціальним проєктом це був не ремонт, а утеплення дитячого садочку 255-го. Це був наш перший проєкт. Все це робиться у синергії з міською владою, тому що без допомоги влади і співфінансування неможливо реалізувати такі великі проєкти. Другим нашим проєктом він зараз в завершальній стадії, це ремонт другого поверха 7-ї амбулаторії на Інгульці, котра розташовується, а й друга – це ПМСД номер 5. Вони зараз на завершальній стадії. Ми думаємо, що десь у березні вже буде здача цих проєктів. Третій проєкт, який ми виграли і вместе з владою, і з Українським фондом соціальних інвестицій за допомогою банка KFW, ми ремонтуємо інфарктне відділення 9-ї міської лікарні та відділення першої горбольниці, інфекційне відділення. На цьому ми не зупиняємося, йдемо далі. Тобто цей загальна вартість цих проєктів це приблизно десь около 80 мільйонів гривень. Це за всі оці три проєкти? Це три проєкти. Від початку до кінця. На який період? От є період, коли вони повинні бути завершені? Або оцей останній, наприклад, проєкт? Останній проєкт повинен завершитись вже в 23-му, році. Наступному дивіться, році. Мені ще таке цікаве запитання, і воно мене цікавить, я думаю, і жителів Кривого Рогу. От яким чином падає вибір на той чи інший об'єкт? Наприклад, ми беремо медичну інфраструктуру, так? Це побажання або прохання жителів Кривого Рогу, чи щось інше? Чому саме ці об'єкти? Ні. Подаються декілька лікарень Кривого Рогу, а Український фонд соціальних інвестицій вместе з банком KFW, вони об'їжджають об'єкти і вибирають, в які вони можуть вкласти гроші, достатня кількість грошей, щоб відремонтувати то чи інше приміщення. Хто дає грантові кошти, ті, в принципі… Вони відбирають, так. Що це за грантові кошти? Звідки вони? Це німецький банк розвитку KFW, це UFSI, вони так діляться на фази, UFSI-6, UFSI-7. Наразі будемо надіятися, що буде ще UFSI-8, бо це такі дуже потужні проєкти. То останні 7-й це були гроші Японії.
Що можу? Я так трішечки добавлю те, що казала пані Людмила. Є ще показники, по котрим проходить, да? І ми ще беремо ресурсність. Наприклад, ми розуміємо, що на період ковіду інфекційне відділення – це така дуже така тема, яка болюча, так. Тому саме вибір падає ще на ресурсність і на актуальність. Інфарктне відділення Кривий Ріг теж в нас такі показники дуже жваві, тому теж пав вибір саме на ресурсність і на от, зацікавленість громади, щоб воно працювало на громаду. Які проєкти ще плануються? Є от якісь, знаєте, в перспективі, так, бачення, що ще от потрібно для покращення нашого міста, не тільки медична інфраструктура, так, інші різні. Ну, якщо є про що говорити, давайте. І навіщо вони, головне, потрібні Кривому Рогу такі проєкти? Ну, наразі зараз фонд народонаселення. Як він? Извините. Фонд народонаселення ООН в Україні об'явив грантовий конкурс на міста, які вільні від насильства. І ми запропонували міській владі створити такий тато-хаб, тому що чоловіки відчувають гендерну нерівність з жінками. Да, 70% чоловіків вважають, що вони недостатньо часу приділяють дітям. 60% пар, вони розстаються із-за того, що у них неравне розподілення прав, так? Прав, обов'язків. Да. Тобто обов'язків. Чоловіки незадоволені тим, що, наприклад, їх обмежують в цьому. Так. Але є ще відсоток чоловіків, які дійсно страждають від насилля. Жіночого насилля, так. Тому ми запропонували такий проект. Це дуже теж багатомільйонний, можна проєкт, сказати, так? Проєкт, да, і він довготривалий. Тобто міська влада підтримала нас, підтримала в цьому питанні. Я думаю, це такий, планується створити центр. Так. І це, я думаю, це так. Тема актуальна не тільки. Так, тому що в нашому Кривому Розі є центр протидії насилля для жінок, а для чоловіків немає. Також Тато Хаб – це такий хаб для чоловіків, щоб надати їм можливість, по-перше, проводити більш часу зі своїми дітьми. По-друге, це правильне виховання. Це не тільки там антикризовий центр для чоловіків, що зазнають насилля. Це, по-перше, правильне виховання, щоб батько міг навчитись та проводити більше часу. То, як казала пані Людмила, то статистика, вона вражає. 70% чоловіків кажуть, що вони недостатньо проводять часу зі своїми дітьми. Від чого у нас появляються якісь проблеми у сім'ї, вони вже як котяться, як сніжником, і далі в нас виходить все, розлучення. Це не є правильно. Ага, я хотів уточнити. Тобто не після розлучення недостатньо часу проводять сім'ї? Ні, саме в парі. Під час сім'яних відносин. Так. Є ще також статистичні дані щодо того, що жінка більше проводить часу з дитиною, коли вона хворіє, декретні відпустки. Там тільки 3% чоловіків, вони уходять у декрет. Всі остальні проценти – це ж жінки. І це коли є таке неравномірне розподілення обов'язків, да, і проведення часу з дитиною, відтиляють, беруться проблеми. Дивіться, а є бачення, розуміння, що це буде за центр такої допомоги, можна сказати, чоловікам? Розповідайте. В нас вже є така гарна модель, яка створена міською владою, це антикризовий центр для жінок, постраждалих внаслідок насилля. Він вже є, і він вже працює, надає достатньо велику кількість послуг. Ми хочемо взяти цю модель і трішки її переробити. Так, додати оцей виховний момент і залишити те, що вже є. Воно вже створене. Навіщо відтворювати те колесо, коли воно вже є і воно працює? Центр для чоловіків, він буде знаходитися на цьому ж центрі, в базі. Ми ще не знаємо щодо розташування. Ні, це відокремлене від жінок. Ну, ми не маємо навіть права розташувати рядом чоловічий жіночий центр. Потреби і проблеми, вони різні. Ну, але я правильно розумію, там в цьому ж центрі
будуть приходити діти, так, разом зі своїми батьками, будуть працювати спеціалісти з ними. Да, це дуже круто, насамперед тому, що чоловіки не завжди можуть сказати, що вони там підтерпають від насилля від жінок, чи недостатньо, не можуть так признати, що... Соромляться десь. Да, соромляться, що вони десь щось там, а тут ось, пожалуйста, пощадочка, робіть, займайтеся, це буде не таке, як психологічно напряжне, а все з улипкою. Це так, з посмішкою, доброму, гарному розумінні, все буде чітко. Так, да, тому нас це дуже цікаво, цей проєкт. Головне, перспективи є. Так, да, і це довгострокове рішення. Це не на там один рік, на два роки, це вже три роки буде підтримувати саме Фонд народонаселення, да, UNFPA називається, да, народонаселення ООН, а потім вже це буде від міськвиконкому. Від міськвиконкому. Я хотів би ще запитати, от ви на початку своєї відповіді говорили про допомогу від міської влади, так? В чому конкретно, так, оця допомога полягає, якщо ми говоримо про розвиток в цілому Кривого Рогу? Ну, от перший проєкт, який був реалізований, квартири для переселенців, да, був все відремонтовано, але міська влада закупила мебель. Так, меблі, і тобто, це були шкафи-купе, ліжка, столи. Коли брати другу, дитячий садок, він ремонтували кришу. Вибачте, не пам'ятаю. Міськвиконком робить КПД, і це є внесок громади. Український фонд соціальних інвестицій, він завжди так трошки, ну, не 50 на 50, але все ж таки внесок громади він є, і це саме меблування, не можу так правильно. А це кошти з міського бюджету? Так, звісно. І це, ну, це дуже круто, коли, ну, якщо бачили, був репортаж, і це було дуже круто, коли ВПО кажуть, що нарешті в нас є житло, нарешті ми чувствуємо себе насамперед людьми. Воно своє, ну, там, воно не є там, воно є на балансі міста, але все ж люди вже якось більш інтегруються у цю громаду. Вони вже чувствують себе, як то кажуть, криворожанами. Так, ну от ремонт житла для родин переселенців. Так. Про це йде мова. Да, ну, там не тільки. Ми коли тільки закладували цей проєкт, ми хотіли насамперед дати ці квартири для людей похилого віку. Бо це дуже тяжко, ну, для мене це точно, що коли люди похилого віку живуть на модульному містечку. Це неможливо, там дуже мала... площа, ну, самі умови, це все, ну, це дуже тяжко. І, по-перше, ми хотіли вже літніх людей відселити вже до нормальних квартир. По-друге, це пари сімейні, котрих і діточки. Інгулецький район, я дуже до нього прикипіла, я дуже його люблю. Там дуже гарно, там все у шаговій доступності. Ось тобі садочок, ось тобі школа, ось тобі ДК, ось тобі басейн, все тут. Йдіть і живіть. Все круто. Добре. Я ще хотів би запитати, от коротенько, будь ласка, відповідь про діяльність БОБФ ССС. Як розтлумачується, так, це поняття? І повністю, да, наша назва – благодійна організація, благодійний фонд Stabilization Support Services. І, по-перше, коли ми тільки почали працювати благодійний фонд на території Кривого Рогу, це було створення саме Ради ВПО. Те, що я так хочу так тішки похизуватись, саме Рада ВПО – це консультативно-дорадчий орган при міському голові. Заступник міського голови Костянтин Аркадійович Біліков, він є головою Ради. І це той приклад міжсекторальної взаємодії, коли усі майже департаменти міськвиконкому у цій Раді, коли є громадський сектор, да, саме НГО, і коли є... ну, ні, у нас тільки НГО і міськвиконком. Коли є така взаємодія, це синергія, да, міська так. влада, НГО. Коли ми можемо ці питання ВПО наразі вирішити тут і зараз, не треба по всім департаментам, немає оцієї волокіти. Ми прийшли, ми зробили і є результат. Наразі через Раду ВПО було заведено
Раду Європи. В нас є дуже потужний проєкт, і Кривий Ріг є однією з пілотних громад, що дуже круто. Один із таких напрямків, який вже от реалізовано, це допомога соціальному захисту на департаменту соціальної політики міста Кривий Ріг. Це було закуплено комп'ютерне обладнання на 16 мільйонів гривень. 16 тисяч євро. Так, це і програма ЄСОЯ, щоб краще можна було працювати саме з вибіркою для ВПО, і щоб було краще працювати саме наразі у цих офісах, воно більш потужне і більш нове. Це один з таких компонентів. Так, да, і наразі ще питання гендерного паспорту розробляється гендерний паспорт нашій громаді за допомогою Офісу Ради Європи в Україні та фандрайзингової стратегії. Ще теж важливо для міжнародних донорів, вони звертають увагу саме на гендерний паспорт громади. Що він, навіщо він потрібен? Він в багатьох аспектах він дуже потрібен нашій громаді, тому що не тільки для залучення міжнародних донорів, да, а ще й для кожного відділу, навіть департаменту, їм дуже зручно дивитися, ну, аналітику жінок-чоловіків в громаді, де чого не вистачає, куди вкладувати державні, ну, бюджетні гроші. Тобто це дуже потрібно нашій громаді. Зрозуміло. Ставимо на цьому три крапки. Цікава інформація, корисна, є перспективи, я бачу, так, є куди рухатися. Головне, я бажаю вам, щоб всі оці ідеї, вони були втілені в життя. Дякую вам за участь в проєкті. Людмила, Ніне. Да, дякуємо. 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 Нагадаю, пані та панове, що в прайм-таймі ми сьогодні говорили на тему співпраці міської влади, громадських організацій та Українського фонду соціальних інвестицій. З гостями нашої студії, а це Людмила Чумак, проєктна менеджерка ГО «Егіда-центр» та Нінель Сидоренко, регіональна координаторка в Дніпропетровській області БО БФ ССС. Олександр Хрищенко для вас працював. Дивіться прайм-тайм в повторі, в соціальних мережах. І дякую, що залишаєтеся на нашому телеканалі. Бажаю на все добре.